Від цих офіцерів залежить дуже багато. Чи підвезуть боєприпаси, чи буде нагодований солдат, чи буде заправлений автомобіль. А сьогодні тут, у Міжнародному центрі миротворчості та безпеки, вони вирішили практично довести, що вони вправні воїни на полі бою. Збройні сили України в процесі реформування орієнтуються на стандарти НАТО. Перш за все, це стосується логістики, адже міцний тил – запорука перемоги. Позитивних зрушень нині вже чимало. Всі засоби захисту, бойове спорядження відпрацьовуються на підставі стандартів НАТО. З використанням їхніх стандартів щодо балістичного захисту, щодо удобності самого спорядження, тому що воно прийшло вже випробування в них не один рік. І для того, щоб нам не повторювати, не створювати помилки, які ми самі будемо потім їх переодолювати, ми враховуємо досвід країн НАТО. Додатково консультують українських спеціалістів і фахівці-логісти з Канади. Важливо з'ясувати, де саме ми зможемо зробити найбільший внесок у підготовку. Зараз існують різні варіанти. Ми можемо вчити організовувати процес планування та координації логістики, проведенню маршів, процесам тилового забезпечення та ремонту бронетехніки. У НАТО логістика в різних країнах, наприклад, в США, Канаді чи Британії, організована по-різному. Проте вона взаємосумісна. Це ключовий елемент успіху. Ми не мусимо бути однаковими. Саме різниця часто стає сильним елементом у роботі коаліційних сил. На Яворівщині українським тиловикам допомагають закордонні спеціалісти. Демонструють, як зі збірних конструкцій та військових наметів серед лісу чи поля збудувати повноцінну військову частину. Першим об'єктом, який демонструють, стає спортзал. Фізичні вправи для бійців країн НАТО – ідеальний спосіб підтримувати себе у формі. Крім того, маючи обладнання, в польових умовах можна облаштувати повноцінну казарму. Так, наприклад, виглядає намет роти американських морпіхів. А цей порожній намет через день стане клубом. Сюди люди зможуть прийти відпочити. Тут будуть мікрохвильові печі, столи для ігор, карти. Все для того, щоб гарно провести час. Польова їдальня може бути не гіршою за ресторан. Саме у такій нині харчуються військові, які проходять підготовку в рамках міжнародних тренувань. Тиловики зобов'язані знати і військову справу. Навчальний бій, в якому частина військових – нападники, а частина – захисники важливого об'єкту, триває 15 хвилин. Нападників вдається зупинити. Лазерна система «Майлз», яку використовують в таких навчаннях, чітко демонструє, хто і ким був умовно поранений чи умовно вбитий. Багато емоцій, багато позитивного. Можна було побачити, як в реальних умовах можна працювати як спортивником, займаючи оборону. В принципі, загалом дуже цікаво. Пізнавально. Після бою розбір помилок. На 42-й хвилині Чарлі 002. Ви один раз, другий раз, третій раз. Три рази ви його обстріляли. Тобто, відповідно, ви вели по ньому вогонь, але недостатньо прицільно. На чого, що пікало ми? Високий натівський стандарт у логістиці, якому тиловики навчалися на Львівщині, буде проваджуватися і в зоні АТО, і у військових частинах. Олександр Візгін, Ірина Монастирська, Олексій Мазурін, Віталій Рудковський. Час ще.